Привіт, я Андрій Куликов, і я людина, котра приблизно половину життя вважала, що кримські татари – це другі за ранжиром вороги українського народу після поляків. Про поляків іншим разом, хоча, можливо, і зараз, бо переплетені наші долі, так само і з поляками, і з кримськими татарами. А формувалося це моє уявлення, зокрема, і тому, що я в дитинстві, юнацтві перечитав практично всю українську історичну літературу часів Хмельниччини і тих часів, що передували і були за Хмельниччиною. Ну, а там кримські татари – це вороги, вороги, вороги. Відтоді я перечитав багато інших книжок, знайшов не одну, цілком правдиву, і одну, яка нещодавно мені особливо припала до душі, і тому я хочу її використати, ну, нехай мені авторка вибачить, і як реквізит в тому числі. Анастасія, тримайте свою книгу. Далеко від мене не той, ні, поближче, поближче. Я хочу на цій книзі дати присягу. Я присягаюся говорити правду, тільки правду, нічого, крім правди, але всю правду я не можу пообіцяти казати, бо я, напевне, всієї правди не знаю. Можливо, її не знають і мої гості сьогоднішні. У кожного з нас і кожної формуються власні уявлення, але ці люди, вони активно впливають на наші спільні уявлення про кримських татар, Крим, про українців і українок, ясна річ, і про наші спільні долі. Анастасія Левкова, письменниця, лауреатка. До речі, оця книга на Київському книжковому арсеналі, ні, на Всеукраїнському книжковому арсеналі була найпопулярнішою торік. Правда? З художньої літератури. От бачите, правда. І членкиня журі літературного конкурсу «Кримський інжир». Коли вже зайшла мова про кримський інжир, то от вам ще одна людина з кримського інжиру, автор задуму, заступник генерального директора Українського інституту, засновник правозахисної громадської організації «Кримсос» Алім Алієв. І оскільки ми тут уже відтворили присягу у суді, хоча у нас не суд буде, а так, опитування, то в мене попередження. Все, що ви тут скажете, може і буде використано проти вас в разі перемоги Росії. І те, що ви тут скажете. І те, що не тут теж. Так, і те, що ви Але тут ми скажете. такий варіант просто не розглядаємо. Ми маємо розглядати всі варіанти, бути готовими і бути реалістами. Ми вже призначали концерти на День Незалежності в Акмесджіті, чи то пак у Сімферополі. До речі, я люблю ворожити на книгах, і це дуже просто. Ти відкриваєш книгу навмання і читаєш там 4-й чи 8-й рядок знизу або зверху. Я вже це зробив із книжкою «За перекопом є земля», і, щоб не помилитися, зробив закладку. І от що, на чому мені ця книжка відкрилася в абсолютно перший раз. «І куди ж ви їздите на море?» – запитав Дмитрій. «У Кезлев». «Куди?» «В Кезлев». «Де це?» – повернув. «Ні, це де?» – повернувся він до Валерчика. Той мовчав. Дмитрій знову глянув на мене. «Кримсько-татарська назва Євпаторії», – сказала я, бачачи, поки не з'ясує, розмова вперед не піде. А отже, сидіння у зустрічі надовго. А звідки ви знаєте, що Кизлев – це кримсько-татарська назва Євпаторії? Вже тепер я не пам'ятаю, звідки знаю. Якщо ви мене запитаєте, ось ці, звідки в мене такий факт я знала, такий факт. Зараз мені це вже дуже важко сказати. Ну, якось, поки я досліджувала взагалі всю цю тему, цікавилася Кримом, то десь колись воно прийшло.
Але точно пригадую, що з у родині моєї приятельки, кримськотатарській родині, до якої я їздила в 2014 році, ми говорили про Євпаторію тільки як Кизлев. Тобто ми не називали це місто Євпаторією, а ми з подругою туди їздили, тобто ми часто вживали це слово. Аліма, коли ти вперше дізнався, що Євпаторія – це Кизлев, або навпаки, що Кизлев – це Євпаторія? В мене було навпаки, власне. Я спочатку чув про Кизлєв, про Ахмеджот і про інші міста і села, а потім, як дорослішав, то виявилося, що зовнішній світ ті всі топоніми називав інакше. Дізнавався ти в Криму чи на засланні? В Криму, бо ми повернулись до Криму, коли мені був 1 рочок. Тому я народився в Узбекистані, в місті Черчик, але, звісно, нічого не пам'ятаю. І я в дитинстві завжди мене дивувало те, що мої батьки, як і покоління, як загалом це покоління кримських татар, мали ностальгічні ноти щодо Узбекистану, щодо взагалі інших країн Центральної Азії, там, де вони проводили свою молодість. І зараз, коли я вже приблизно в тому віці, коли були мої батьки, повертались до Криму, я розумію, що це молодість і відчуття, почуття, які були в той час, для людей це важливий елемент, також є частина твоєї ідентичності, твоєї самості. Самість – це відрубність? Для мене це цільність. Це і цільність, і це, напевно, мудрість, і бажання бути суб'єктним. Анастасія, так увійти в іншу, чи радше інакше культурне довкілля, культурне середовище, наскільки було важко? Ви проникли туди, а потім вискочили з нього? Ні. Чи ви в ньому залишилися? Я жила своїм життям в цей час. Тобто я жила фактично паралельним життям. Своїм там українсько-львівським. І водночас життя моєї героїні і кримсько-татарським, зокрема. Я я заходила, але я весь час була і десь ззовні, а я не вискакувала. Ну, все ж таки доводилося випірнати на поверхню, щоб... Так, звичайно. Зрозуміло. Аліє, Альона, Анастасія. Анастасії там немає. Там є я. Але це зовсім інша героїня, в якої зовсім інша біографія. Гаразд, абсолютно. ми можемо багато говорити про те, як читачі, зокрема цей читач, сприймає авторку, якщо знає, хто ця авторка, і співвідношення ліричної героїні, до речі, лірична героїня, драматична, трагічна, яка? Я би сказала, лірично-драматична в бік ліричності, не трагічна, ні. Чому? Тому що вона достатньо благополучна. Звичайно, в цій книжці описані трагедії кримськотатарського народу, трагедія депортації, трагедія потім утрати свого дому в 2014 році. Але для моєї героїні, для її життя, те, що вона переживає, це все досить таке благополучне. Ви не любите англіцизмів, але тут я би тут вжила лайтово, якби я не знала, що ви не любите англіцизмів. Жахливе слово. Я би сказав навіть так, трушно жахливе слово – це лайтово. Ви могли звернути увагу на те, що цілу цю програму я почав приблизно такими словами, як починають анонімні алкоголики. Мене звати так, і я тето. Позбуватися залежності, як нелегко. І тут треба виставити себе, вивернути себе і сказати
так, мені є що усвідомити, і мій приклад може бути, ну, я не знаю, повчальним, дізнавальним для інших людей. А з чого почалося у мене розуміння того, що я не так думаю? Як не парадоксально, це сталося не одразу з кримськими татарами, а саме через поляків. Бо прочитав я в оригіналі «Огнем і мечем» Генріка Сенкевича, який вважається, довго вважався антиукраїнським романом, і через нього я зрозумів, а хто ще так потужно зобразив могутність українського повстання і всіх цих перипетій, які у нас були. Я подумав, якщо нас так обманювали відносно того роману, відносно тих наших взаємовідносин, то щось із кримськими татарами теж може бути і має бути не так, як нас навчали. Я, звісно, набагато старший і за Анастасію, і за Аліма, і, можливо, відчув на собі більше пропаганди, яка стосувалася образу цього нашого корінного народу. Але для порівняння, от що вам казали не таке, і що Алім потім нам розповість? Ну, у школі я просто не особливо знала про кримських татар в Криму. Тобто я знала те, що було історично, а про кримських татар у Криму я дізналася вже дорослою, коли їздила в Крим дорослою, сама вже там без батьків. Коли ми з батьками їздили, про це взагалі, коли маленькою, про це взагалі не йшлося, ніяк не читалося ніяк не читалося в тому Криму, який ми тоді бачили. У мене було таке саме. Аліме, що тебе намагалися навчити про твій народ такого, що, ну, зовсім неправда? А що, може, трошки правда, але не так подано? Так, власне, коли ми говоримо про історію і про викладання історії в Криму, я пам'ятаю, у нас були 3 паралельні історії: історія світу, історія України і історія Криму. Вони не перетиналися. І це велика проблема освітньої системи пострадянської, коли ти не бачиш всієї картинки. І кримська історія, очевидно, викладалась з акцентами на якісь основні історичні події. І я пам'ятаю, що часто в школі в мене було таке відчуття провини, що десь кримські татари на когось постійно нападали, когось різали, гвалтували, били і викрадали. А потім відчуття того, що ми маємо виправдовуватись за депортацію і що ми не є зрадниками, тобто колаборантами. І зараз, коли я чим далі, тим більше цікавлюсь і вивчаю російський колоніалізм щодо кримських татар, якщо ми говоримо про історію Криму за останні 241 рік, це історія російського колоніалізму, коли Крим намагаються імперія, тобто Росія в дуже різних імперських проявах колонізувати. І я побачив, що і в 19 столітті, і кримські татари 19 століття називають Карасор, чорне століття, це століття, коли нас стає чисельно менше на півострові, ніж за межами півострова. І тоді, і це стається після Кримської війни, і тоді росіяни теж нас називають зрадниками. І сьогодні ми нічого нового теж в 21 столітті не маємо. Тому ось це виправдання і намагатись постійно бути в позиції захисту і говорити про те, що ні, ми ж дійсно не такі, як ви собі уявляли, воно було очевидно в дитинстві. Але коли ти потім потрапляв в більш дружнє середовище
як кримсько-татарські, так і не тільки кримсько-татарські. Це важливо зазначити, бо в мене одні з найближчих друзів, наприклад, були друзі-корейці, то там цих абсолютно імперських наративів я не зустрічав. А це були корейці з тих, кого теж засилали? Очевидно. Очевидно, Можливо, так, це які пояснюється. так. Очевидно, це були і корейці, яких засилали в Центральну Азію, які теж потім приїхали свій час до Криму. Приїхали до Криму. Дуже багато людей зараз мріють про те, щоб повернутися до Криму. І не просто мріють, вони докладають до цього зусиль у найрізноманітніші способи. І воюють, і правозахисна діяльність, і привертають увагу до цього інших людей. І от часом зовсім несподівано ми бачимо це в такому навіть явищі, ну, як це по-нинішньому називається, стендап. Імпровізаційна комедія. Сергій Ліпко про те, як у нього є мрія повернутися до Криму і що він відчув несподівано для нього самого. Я з Криму, і в мене з'явилася класна мрія. Уявіть, як сентиментально повернутися в деокупований Крим, повернутися в свій будинок. Прям свій будинок. У мене багато моїх будинків, зараз на Воскресенській, в мене мій будинок. Але це все, знаєте, зйомна якась двіжуха, а тут прям твоя родове помістя родини Ліпків, яке прям було весь час, і ти туди приходиш, і такі, отут мої предки, предки моїх предків. І мені так подобалася ця мрія. А потім ти читаєш про масову депортацію кримських татар в 44-му році. І такий, Серьох, а ти впевнений, що оцей будинок твій, прям твій? Наскільки навіть історично Радянський Союз під'їхав тебе, що в тебе вже ця мрія якась гнила стає, якщо чесно. Мені дуже хочеться вірити, що мій прапрадід долучився до будівництва цього будинку на етапі котловану, а не на етапі, поміняємо замки і будемо жити. Чуємо сміх, і можна зрозуміти, тому що тут такий контрапункт, він має викликати сміх. Але насправді штука ця не так до сміху, як до сльози, як до роздумів. Наскільки має бути тяглість історична у відповідальності. І про це в тому числі і оця книга «За перекопом є земля», про назву якої я ще зроблю ущипливе зауваження. Але тим не менше, що думає авторка Анастасія Левкова відносно тяглості і давності історичної відповідальності? Я не знаю, що відповісти. Ви сказали, що я написала про це книжку, але я щось не впевнена, що я про це написала. Я не сказав, що ви написали про це. Я сказав, що тут є і про це. Так? Тоді зразу ущипливе запитання. А чому такий простір для подвійного трактування назви «За перекопом є земля»? Адже залежно від того, з якого боку ти перекопав. Саме тому ця книжка так і називається, тому що у романі згадано цю фразу, яка побутувала серед кримчан, але я наголошую, не серед кримських татар. Серед деяких кримчан побутувала фраза «За перекопом землі немає», «За перекопом землі нет». І я, коли лише почула її в 12-му році, в 13-му, я подумала, ой, як цікаво, бо ж насправді це і не тільки для кримчан могло не бути землі, мовляв, байдуже, що там діється за перекопом, байдуже, що діється поза півостровом, але це могло так само бути і для материкових українців, для яких Крим існував, звісно, але він там існував не як земля, не як люди, їхнє життя, їхні суспільно-політичні якісь рухи, їхні проблеми, їхні прагнення і так далі, їхні конфлікти, а існувало просто як море і гори. Ось це було головним у Криму, все, що від цього відволікало, це зайве, і ми хочемо цього позбутися. Море і гори, каже Анастасія Левкова, а вчувається також море і гори. Насправді дуже проста асоціація, але вона мене проводить знову до Аліма Алієва
і до питання про тяглість історичної відповідальності. Якщо ти зараз ведеш мову про 241 рік російської колонізаційної політики в Криму, згадуєш Кримську війну, звичайно, ми щойно почули нагадування про депортацію 1944 року. Тут я маю зауважити, що на відміну від того, що я думав про кримських татар 17-18 століття, я ніколи не вважав їх зрадниками, так як їх виставляли під час Другої світової війни. Тут все було цілком зрозуміло. І все ж таки, захоплення Криму, Кримського ханату Росією, виселення, до речі, і тоді вже частини людей з Кримського, і еміграція перед лицем приходу російських загарбників. Кримська війна, 1944 рік, 1960-ті роки, позірна реабілітація, але дозволу на повернення все одно немає. Це все історія, це все дуже-дуже довго. Наскільки далеко можуть піти кримські татари після повернення уже повного, я сподіваюся, у пошуку тих, хто має відповісти? Власне, якщо ми говоримо про історію, то і говоримо і про деокупацію півострова, і про післявоєнний мир, то ми маємо говорити про справедливий мир. І тема справедливості – це складна, глибока і ще до кінця не артикульована тема серед кримських татар. Це правда. І сьогодні, коли ми говоримо про відповідальних за депортацію, за цей геноцид, коли ми говоримо сьогодні про відповідальних за тимчасову окупацію, в цьому всьому ми маємо не приміряти на себе постійно образ жертви. Це для мене, напевно, принципова позиція, бо коли ти про це говориш з позиції жертви, то ти частіше за все є об'єктом. Для кримських татар, для і розвитку народу, і для цього організму кримсько-татарського, аби ми далі могли і розвивати себе, і розвивати культуру, підтримувати ідентичність, нам важливо бути суб'єктами. Тобто нам важливо брати ширшу відповідальність. І тому це тонка межа. Коли ми говоримо про винних, покараних, і це має бути абсолютно правильний, законний процес. Інакше далі ті, хто захочуть робити інші агресії по світу, будуть казати будуть оглядатись на непокаране зло. І покарання зла – це важливий елемент. Але тут, знову ж таки, я кажу, що і кримські татари самі себе не мають казати, що ми жертви, нам винні, і гратись в патерналізм, а намагатись. А що в даному разі означає патерналізм? Ми тут говоримо про очікувати постійно від когось, а не при тому давати самим. Мене І вразило мені- звичайно. І, власне, я тут закінчу лише думку. Коли ти з позиції жертви про щось робиш і дієш, то тобі важко бути конкурентом в світі. І для кримських татар конкурентність і конкурентоздатність, точніше, це один з важливих елементів для розвитку самого народу, я вважаю. Колись, коли я ближче почав дізнаватися про кримських татар і пізнавати кримських татар,
і упізнавати кримських татар, а їх не просто упізнати, бо вони достоту виглядають часто зовсім як ми, як українці. Та вони і є ми, українці, тільки особливі. Мене вразило, що повернувшися до Криму, і це про питання будинків, осель, домівок, вони не почали вимагати «поверніть нам те, звідки нас вигнали». А багато тих будинків, тих садочків навіть ще збереглися. Ясна річ, їм не хотіли віддавати. Їм не хотіли віддавати права голосу, їм не хотіли віддавати оті назви, які поперемінили в дуже багатьох випадках. І тоді я бачив під Сімферополем, я небагато Кримом подорожував, так, Сімферополь, Алушта, ці халабуди на маленьких ділянках землі. І потім я бачив протести. Протести кримських татар, мирні протести, товсті і широкі лави міліції, які спостерігали за ними. Кримські татари – майстрині і майстри мирного протесту. Одного разу, це вже було після 1998 року, який ви бачите зараз на екранах, у Сімферополі я побачив, що через вулицю, там, де зебра, пішохідний перехід, ходить вервочка людей. Туди-сюди, туди-сюди. Я запитав, що вони роблять. А це був протест кримських татар. Геніальна знахідка, на мою думку. Я не певен, що це вони вигадали або винайшли, але вони це робили за правилами. Хто їде, має зупинитися і не їхати, поки вони не прийдуть. А вони ходили туди-сюди. Ясна річ, що це могло викликати і викликало неабияке роздратування. Певен, що хтось їх за це називав екстремістами, а екстремістами їх називали часто густо. І Служба безпеки України у Криму насамперед контролювала, відстежувала, і, напевно, що і утискала тією чи іншою мірою кримських татар, про що нам розповість зараз генерал-майор у відставці Ягун. А основна маса була спрямована проти кримських татар, бо це сепаратісти, вони там готуються відділити Крим від України, вони зараз їм Туреччина поможе, і вони ці матеріали всі там накопичували, я так підозрюю, що вони зараз їх разом з ФСБ реалізовують зараз по кримським татарам. Наскільки ти був свідомий цієї ситуації? Окрім того, що зараз досить відомо багатьом, що кримських татар просто практично не було ні в правоохоронних органах у Криму, ні у спецслужбах. Та я просто ті кадри, які я побачив, і цю історію, коли на пішохідному переході, я дуже добре це пам'ятаю з дитинства, абсолютно. І мітинги, і ці врем'янки, як їх називали, ці самозахват називали. Самозахват, але ми казали, що це самовозврат. Очевидно, в нас в органах державної влади на позиціях, вищих політичних позиціях, кримські татари були тільки капсульовані. Що це означає? Це означає, що, наприклад, в Верховній Раді Криму фракція Меджліс Курултай, Меджліс Народний Рух, вибачте, була, тобто, або інші проукраїнські демократичні політичні рухи. Ільмі Умєрова, коли призначили в Бахчисарайській адміністрації головою, це була перемога величезна. Але це було настільки пунктирно і настільки непомітно, якщо ми говоримо про загальну палітру органів влади, то, правда, кримських татар практично не було. Ані в силових структурах, ані в СБУ, а в прокуратурі, в цих всіх історіях. І коли ви говорили про назву книги, ця фраза «За перекопом нет землі», я пам'ятаю, як її
розхитували проросійські сили і робили акції, які називались «Перекопаємо перекоп». І тоді, я пам'ятаю, це був 2008, здається, рік, після російської військової агресії проти Грузії, Мустафа Джемілєв сказав, що Чорноморський флот в Криму – це є фактором величезної небезпеки для всієї України. На що тоді був контраргумент, що фактором величезної небезпеки для всієї України є кримські татари, які завтра при будь-якому можливому варіанті перепливуть чи покличуть Туреччину. І от цей наратив до сих пір, на жаль, існує. Анастасія? Все, що Алім зараз говорить, мені теж дуже знайомо з того всього, що я спілкувалася з людьми, з розмовами, з розмов, з якими постала ця книжка, ну, але також із уяви. Я завжди знала ось це, що кримських татар не було в силових структурах. І тут є епізод, це театральні вставки в цьому романі. Ой, Можливо, мені так припало до душі. Вони вам припали Знаєте, до душі? яка? Особливо. Там, де з'являються обличчя, і англійською там 12 чи 14. Оце ми дуже стурбовані, Так. у нас Синонімічний викликають. ряд там іде, Так. для стурбованості. Там є ще вставка про те, як кримські татари принесли казан плову в військову частину, і пішли. Але відбувається такий полілог між військовими, які там фактично заблоковані, тому що на дворі російські військові. І вони кажуть, і хтось з них каже: ви що, цей плов їсти? І починається оцей перелік, і я свідомо подавала просто в одній цій вставці весь цей перелік щодо стереотипів щодо кримських татар. Що вони зрадники, що вони через них Туреччина хоче забрати Крим в Україну. Що в них по 4 дружини, бо ж вони мусульмани, що вони тільки і хочуть нас отруїти, що наші предки боролися проти них, бо ж козаки там боролися. І ось це все, і тому ми не будемо їсти плов. І там є голоси, які заперечують тому, що вони жили поряд з кримськими татарами, вони знають, що в них нема 4 дружин, і що вони не зрадники, і так далі, і так далі. Але справді про це говорилося весь час, і військовим про це говорилося. Тобто військові, які стояли в Криму, українські військові, от вони годувалися, зокрема, і вони годувалися цими стереотипами, не тільки просто суспільство. Але, звісно, це багато чим було підживлювано. Це було всередині самого кримського суспільства, але великою мірою це йшло іззовні. Я маю на увазі з Росії. Тому що, наприклад, там газети на кшталт «Кримської правди» горизвісної, це газета, яка була найтиражованіша в Криму, і вона постійно от такі якісь публікації давала. І заголовки там були відповідні. І вона багато разів з нею судилися за сіяння ворожнечі, багато разів вона програвала в цих судах, але вона далі сіяла цю ворожнечу. І потім вона була настільки впливова, що в Симферополі навіть була вулиця Кримської правди. І, очевидно, вони працювали на Росію. Коли Росія окупувала півострів, то вони стали там... стали відразу, вони завжди на них працювали. Але зараз вони, здається, Росію підкритиковують трохи. Але це вже не наша справа. А вони комуністи? Так. Так. Це Кримська правда, ця вся історія. Вони завжди, це така помийка була і залишається. Очевидно, як дуже багато цих проросійських ЗМІ, які існували на півострові, які просто ретранслювали цю російську пропаганду і намагались завжди оцей конфлікт, який, правда, існував між кримськими татарами і місцевою владою,
перенаправити на кримські татари, славяні. От ця історія Причому- червоною лінією. Причому найцікавіше, що в це славяні там входили всі Абсолютно, інші, тобто так. євреї, вірмени, роми, Всі. українці, росіяни і так далі. Хоча насправді колись у Криму було набагато більше тих людей, яких зараз Анастасія згадала, тобто вірменів. Ну, понад 120 національностей. Генуезці були люди добрі. Ще навіть на початку 90-х кілька людей у Керчі себе записували як генуезці, бо італійцями, звісно, навіть тоді вже ще було не дуже безпечно називатися. І болгар виселили, і вірменів виселили, Німців, греків кримських виселили, німців. кого тільки могли, не росіян, насправді, і виселили. Чому я запитав і поточнив, чи то комуністична газета? Ну, я припустив з самої назви «Правда», що це були комуністи, які вміли говорити неправду так, що її сприймали або нав'язували правду. Петро Симоненко, лідер української, не української, а комуністичної партії України, одна з найбільш диких заяв відносно кримських татар і їхньої твердженої колаборації, співпраці з нацистами, які мені доводилося читати і чути. Послухаймо, і нехай не непритомніте від того, що ви почуєте. Кримських татар вивезли в нове місце, щоб не було громадянської війни в Криму. Адже відомо, що 2 дивізії озброєних радянською зброєю кримських татар, 20 тисяч осіб під час оборони Криму в один момент перейшли на бік Гітлера і присягнули йому. Далі все підпілля кримське хто знищив. Це було зроблено за участю кримських татар. Хто концтабори охороняв? Кримські татари. Хто жінок вирізав? Кримські татари. Ті, хто був злочинцем, мали понести відповідальність. Але для того, щоб не постраждали всі представники кримськотатарського народу, і була проведена ця акція з переселення. Вони повернулися звідти академіками, багатими людьми, були директорами підприємств. Молодь здобула освіту. Це що, утиск прав? Ми тут бачимо, як Великий Радянський Союз просто захистив і прихистив і дав можливість щоб радянська армія не вбила кримських татар, і таким, депортували, загинуло 50%. Ти навіть спрощуєш, тут не про радянську армію йдеться, щоб не було громадянської Громадянська війни. Обурені і постраждалі мирні люди Абсолютно. не почали оцю війну. Тут набагато глибше. Цинізм просто величезний. Виявляється, що для того, щоб безперешкодно бути академіками, багатими людьми і так далі, потрібно перенести цю жахливу 1000-кілометрову дорогу, під час якої скільки? До чверті людей? До половини. До половини. До половини людей загинули просто в цій дорозі. І потім десятки років у тих місцевостях, які абсолютно не схожі на Крим, до якого звикли люди. І тут не йдеться про те, що Крим – це рай на землі, чи що. Йдеться про те, що зовсім інше середовище. Коли кримські татари жили в бараках, коли ми мали ходити до комендатури та відмічати, що ніхто не втік, і всі знаходяться тут, абсолютно. Але що Радянський Союз робив, то це залишав поневоленим народом. Цей інтернаціоналізм, який проявлявся в одній пісні, в одній касті святі і в одній якійсь сумній історії. Не трагедії навіть. Анастасія, яку одну пісню, одну казку, можливо, одне слово ви знаєте з кримськотатарського фольклору? Ні, я не одне знаю. Так і кажіть. Ось тут обігрується протягом всього роману одна пісня. І так, вона починається «Баха, дивись на очерет, дивись,
Я це в українському краще пам'ятаю перекладі. Але річ, коли ця книжка вже була видана, то одна з Хамиша Бак. Хамиша Бах Камиша, так. Одна читачка мені сказала, читачка кримчанка, не кримська татарка, але яка добре обізнана з з кримсько-татарським побутом, життям. Вона мені сказала: я тобі дуже вдячна, що ти тут не провела крізь весь роман пісню «Гузель Кхарим». Чому? Тому що це дуже відома пісня. Тобто, це був би такий трохи кіч, знаєте. Але це теж хороша пісня, і яку варто знати. Можливо, вона в кримсько-татарському середовищі може вже сприйматися як кіч, але для материкових українців це було би щось нове все одно. Але кримсько-татарська культура в кожнім разі вона багата, і там є з чого вибирати. І так я вибирала між піснями яку пісню. Тобто я дивилася на декілька і зупинилася на цій, бо вона найкраще за сюжетом, там, за певними словами підходила, навіть за мелодією. Анастасія, коли перевидаватимуть знову «За перекопом є земля», ця пісня буде вже в латинській транскрипції? Ця книжка вже 5 разів перевидана. Коли 6-й, це, мабуть, буде досить скоро, і в латинській, бачите, тут є кілька причин, з яких я використовувала тут кирилицю. Звичайно, ми політично правильно, і ми в кримському інжирі, ми політично правильним вважаємо використання латиниці. І не тільки політично правильним, а природнішим. Природнішим для кримсько-татарської мови, тому що звукова система кримсько-татарської мови краще на неї лягає, тобто латиниця краще її відображає. І тому в цій книжці у примітках я обов'язково зазначала і ці написані латиницею слова там є. Але все-таки я використовувала кирилицю через те, що, по-перше, це графічно разом з українською виглядало краще. По-друге, ми мусимо розуміти, що все-таки більшість кримських татар сучасних знають краще кирилицю, тому що так вони навчалися. Всі кримські татари знають кириличний варіант, але деякі з них знають латиничний. Але не всі, хто знають латиничний, знають кириличний. Що це означає комплексний підхід? Людина подумала про те, як зробити насправді книжку не тільки цікавою, а зручною, для того, щоб нею можна було насолоджуватися без перешкод. Єдине, що там все ж таки англійські фрази англійською написано. Там використано багато мов, скажімо так. І там є і російські слова, і російські фрази, і вони всі курсивом написані, тому що треба було відрізняти. Для мене це було принципово, я мовно стурбована, скажімо так. Мене цікавить, щоб все було структуровано, і, зокрема, щодо мов. І я довго думала про те, як мені подавати діалоги, бо люди все-таки, мої герої спілкуються російською мовою, але я зрозуміла, що це треба, щоб текст читався весь українською, але якщо якісь акценти і якісь такі дискурсивні, наприклад, там слово «ущемлять», воно таке зовсім російське, або «предателі», оце «предателі», воно точно звучить з російськомовної щелепи. Я їх залишала російською мовою. Отут знову виникає оце зрадники, предателі, і я хочу на кілька хвилин повернутися до того просто, я не знаю, цебра брехні, яке вилив тоді Симоненко, але це не одиночний був випадок, не єдиний. Я в дитинстві теж читав, щоправда, мені пощастило, бо я досить рано в своєму дитинстві і юнацтві прочитав звітну доповідь Хрущова в якомусь там з'їзду партії, багато читав про сталінські, але це системні злочини, це не один Сталін, це система і ті, хто обслуговував її. Тому для мене не новиною було і те, що насправді того, про що говорила тоді пропаганда, не було, і того, наскільки послідовно і повторно вони це використовували. Бо це вражає на тлі особливо культу Великої Вітчизняної війни і так далі, і так далі.
наскільки кримським татарам намагалися токмачити, що це все ж таки було? Чи не було таких спроб? Та, очевидно, були ці спроби і намагались казати те, що вас захистили. Але, очевидно, ну, в кримських татар сильна історична пам'ять, та, і вона передається. І ми розуміємо, що ми закривались для того, щоб зберегтись в радянські часи. Та, і все, що було радянське, політично радянське, та, воно було вороже чи загрозливе для нас. І тому, власне, ця історична тяглість є і сьогодні. Та, коли ми говоримо про російське, в тому числі, та, це означає, що багато фольклорів, до речі, і в прислів'ях кримсько-татарських згадуються російський слід, так би мовити, Мгм. та, як негативний наратив чи негативна конотація. Я пам'ятаю в дитинстві, Як, коли я перепрошую, буде кримсько-татарською росіянин? казах, казах. Ну так. Да. Та, і, власне, це все часто згадувалось. І я тоді я в дитинстві не до кінця міг розуміти, чому в мене там моя бабуся питала, чи от твій новий друг, чи він росіянин. Я казав, бабуся, ну яка різниця, хто він за національністю, всі ми. Як оцей наратив про 120 народів, всі ми там дружні, колыбіль народів, там це абсолютно для того, щоб затирати далі і показувати, що от в нас кримські татари це щось прийшле також. І тому навіть сьогодні ми багато коли працюємо з кримськими символами, я намагаюсь пояснити, що ласточкине гніздо, як символ Криму, це абсолютно символ цього російського Криму. Та, спочатку. Якщо подивитись, хто будував, як це проєктувалося, що це було в пику зроблено Ханському палацу та ці всі історії. Тому в нас ще дуже багато роботи по поясненню, хто ми є такі, і з кримськотатарської сторони, і багато дуже роботи над україно-кримськотатарським діалогом. Я би ще тут додала, що от в цьому чи нав'язувалося кримським татарам ці самі стереотипи. Тут треба розуміти, що всі кримські татари, абсолютно всі, зазнали цієї дуже великої травми депортації, і тому там неможливо було нав'язати. І тому в кримсько-татарських сім'ях так було поширено оця фраза «Руща лафет мей», що не говори російською. В моєму романі це прабабуся вживає, але, до речі, оце я можу... Алім розповідав про свою бабусю, так, що вона так казала, але я це не тільки від Аліма чула. І ще я колись спілкувалася Ахтем Асан, так, кримсько-татарський майстер філіграні кримсько-татарської, це срібна ювелірна робота, тобто прикраси зі срібла, дуже-дуже вони такі філігранні. І це такий видатний майстер, який помер кілька років тому, вже він у віці був. Я його запитала, чи от він в 14 років зазнав депортації, він вже був підлітком. Я запитала, чи в сім'ї розповідали, як говорили про Сталіна. І він не зрозумів мого запитання. Ну, а як могли говорити про Сталіна? Ну, не могли говорити, що він батько народів. Це було абсолютно неможливо, тому що це неможливо було замулити очі цим людям, які зазнали депортації, а її зазнали всі кримські татари. Якесь підґрунтя у тому, що говорить Симоненко, і про те, на чому наголошувала радянська пропаганда, є? Переходили кримські татари на бік нацистів під час окупації? Кримські татари, якщо подивитись взагалі на історію Другої світової війни,
Очевидно, колаборанти були в дуже різних народах. Да? З усіх. З усіх, так. Але відсоток колаборантів серед росіян був набагато вищим. Так, ну я не Слухайте, але знаю. кого депортовували? Дітей, жінок та людей Старих. похилого віку. Бо всі інші були в лавах радянської армії. 1954 рік, передача Криму з складу Росії до складу України. Ви знаєте, я сьогодні вперше, коли йшов на нашу зустріч, мені спало на думку. От росіяни часто кажуть, нас ніхто не спитав, це Хрущов, тралівалі. Але і ми, українці, тут повністю, думаю, не усвідомлюємо, коли ми кажемо, ні, історичні зв'язки, те все. Але питання то в тому, що в той час вирішували долю землі, на якій не було свого народу. От чого. Сьогодні немає жодної фотографії процесу депортації кримських татар в 44-му році. Вони, напевно, є десь в московських російських архівах, але є фотографія села Ускут, де видно абсолютно порожні будинки кримських татар. І це, власне, про цю нову колонізацію. Бо після депортації був такий термін детатаризація півострова. Коли все, ти не просто депортував фізично людей, ти мав зачистити цей простір від всього кримсько-татарського. От сьогодні нам важливо наш простір все-таки знову наповнювати кримсько-татарським. Анастасія на самому початку тут сказала, ні, поразки бути не може, тільки перемога і так далі. Приймаємо і визволення. Склад населення півострова знову істотно змінюється. Хтось втікає, тому що боїться, прийдуть українці і кримські татари, і почнеться процес відплати. Хтось тікає просто, тому що тікає, не хоче жодних змін. Хтось залишається. Потрібні будуть кадри для Криму. Приїдуть українки і українці. Наскільки ми зможемо уникнути потягу колонізувати Крим? До речі, це хороше питання. Я знаю одну студентку, яка пише зараз дипломну роботу, в якій вона ставить питання. Її теза полягає в тому, що ставлення до кримських татар – це тест для українців на їхню колоніальність. Мій погляд на це оптимістичний, тому що мені здається, і це не тільки в питанні цьому наших стосунків з кримськими татарами, що в Україні достатньо є здорових голосів і що їх достатньо може чути бути. Тому що наша демократична країна достатньо мені здається, що з демократією в нас проблем немає. В нас є різні проблеми, але не з демократією. І все-таки ці здорові голоси, вони, коли є якісь там конфлікти, є кудись загони якісь, то здорові голоси виринають, і тоді вони якось умиротворюють цю ситуацію. Або виводять її на якесь здорове русло. І тому я думаю, що в мене оптимістичний на це погляд. Я думаю, що ми не скотимося в колоніалізм. Крім того, в нас немає традиції колоніалізму, як це є в Росії. Крім того, в нас немає оцього шовінізму, який є в Росії і який дуже виховується. І він в культурі є, він багато в чому є, ми це вже побачили. І тому я все-таки надіюся, що такого не буде. Так,
І я взагалі вважаю, що люди ксенофоби є от, від природи своєї, ну так просто інстинктивно. І тому велика просвітницька робота потрібна для того, щоб цю ксенофобію затерти, щоб показати цінність іншого і дати ось це, показати русло, в якому можна співжити добре з іншим і брати одне від одного ну, щось хороше і давати. Так. Аліме, традиційно, і це погана традиція, Крим був місцем, куди з'їжджалися відставники спершу з радянської армії, та потім інші багатії і наші, українські, і не наші, купували ділянки в Криму, там будували собі палаци і так далі. Що буде після визволення? Які будуть вимоги до тих людей, які приїдуть до Криму? Допомагати, але і просто пожити, бо це дуже приваблива земля. По-перше, правда, цей процес, коли ми переходимо від чужого до свого іншого, він триває, і це постійно живий процес, і це вирішується освітою та культурою, я вважаю, і критичним мисленням, очевидно. А, Крим після деокупації, та і тут в кримських татар є чітка позиція щодо кримсько-татарської національної територіальної автономії, і це не данина кримським татарам мати автономію, а це ключовий елемент виживання народу, я вважаю. Бо це не означає, що в 100% всіх органах влади будуть кримські татари. Тут ми говоримо про відчутну меншість. Там, якщо про квотний принцип, там 33%. Але і це про збереження ідентичності. Але Крим має бути місцем, де народжуються нові сенси не тільки для України, а для всього демократичного світу. Бо це важливий тоді буде елемент і для тих, хто буде приїжджати в Крим. Для шовіністів, про яких Настя згадувала, для тих, які мають імперські погляди, Крим буде незручним, буде нецікавим і буде абсолютно таким, який відштовхує. Та я дуже хочу, це одна, очевидно, з ключових мрій побачити півострів, який дає додану цінність не лише собі, як країні Україні, так і світу. І таким чином, як магніт притягає таких людей. Ну і ми вже будемо закінчувати з різноманітних міркувань, але у мене є 4 пункти, які я хочу обов'язково здійснити. По-перше, у традиції людини занудливої сказати, а чому не за перекопом є люди? Бо ми часто кажемо звільнення земель, земель Донбасу, земель Криму, і тут якось люди кудись діваються. Ну, це була гра слів, але землі часто передбачають якраз тут, якраз передбачено людей. Але так, я погоджуюся. Ні, насправді, от так. в цьому вашому стислому, насправді, заголовку люди вчуваються, але для тих, хто готовий їх побачити одразу. Ви знаєте, я щойно подумала, що це, коли ми говоримо землі і земля, несуть різні конотації. Тобто землі – це території, а земля – це там і людей передбачає. Дякую. Друге запитання про кримський інжир, бодай трохи, і тут нехай Алім почне. Власне, ми зараз в процесі. Да, кримський інжир, а він стає більш стиглим, смачним, ароматним. І насіннячка в ньому І головне зрілим, як на мене. І так ти ж скажи тим, хто не знає, що воно таке. кримський інжир це українсько-кримсько-татарський літературний проєкт, який складається з конкурсу письменників, поетів, перекладачів та есеїстів. Це наша нова категорія. Антологія, яку ми видаємо разом з видавництвом Старого Лева. І фестиваль, який
цього року, я сподіваюся, ми знайдемо ресурс, силу, натхнення і проведемо. Тобто це а, такі місточки між кримськими, кримсько-татарськими і українськими інтелектуалами. І ці місточки важливі, коли ми говоримо про єдине смислове поле. І кримський інжир – це, власне, про те, що ми розпочинали з Настею 6 років У тому, 18-му у році. 18-му році. І далі, я сподіваюся, ми будемо продовжувати. Для нас важливо, очевидно, після деокупації кримський інжир перенести і вже інституційно на півострів. Пункт 3. В одному з моментів, коли Анастасія Левкова переповідала дещо із свого роману, мені на очі набігла сльоза. Та я вже сентиментальний такий. І нічого такого сентиментального вона не розповідала, але я побачив і відчув, наскільки цій людині дороге те, про що вона написала. І тому запитання, а що для вас у цьому найдорожче? У цій книзі, Угу. у процесі, можливо. І я тоді спробую Ну, зрозуміти, чому я так відреагував на ваші слова. почуття найдорожче, звичайно. Почуття і люди, і Ну, почуття між Прямо ними. зараз теж сльоза. Дякую. А для тебе, що найдорожче в тому, що ти іноді, напевно, все ж таки дізнаєшся про Крим від інших людей? Те, що Крим, він важливий і він стає ближчим для дуже різних людей. Навіть для людей, і в першу чергу для людей, які ніколи там ще не були. Мені здається, це суперважливо. Клас. Я дуже-дуже сподіваюся, що ті люди, які приїдуть до Криму, коли він буде вільним, коли там обов'язково буде кримсько-татарська національна автономія. Хоча я думаю, що насправді питання про незалежність потрібно поставити. Бодай для того, щоб пересвідчитися, наскільки адекватно ми ставимося до цього питання. Ну, можете мене всіляко канчуками за це, але я вважаю за потрібне, що ми маємо визнавати, якщо ми визнаємо власне право на самовизначення аж до, то інші мають мати таке саме право. Сподіваюсь, редактор не виріже цього із тексту. Ми ще колись поговоримо на цю тему глибше і ширше. Чох саунес. Чохсаус. Привіт усім, хто дивиться, а хто не дивиться, передайте, щоб дивилися, бо є що дивитися, головне є що слухати. Що я змінюю окуляри? Та тому, що продюсери мені зробили сувору догану за те, що кажуть, мовляв, якщо окуляри куплені до етеру, то, будь ласка, їх використовуй. І взагалі поводься чемно. І от я вирішив замінити їх для увиразнення на самому початку. І обіцяю, яким би не був цей жарт, він буде у цій програмі останнім. Тому що надто серйозне питання будемо обговорювати. Гості сьогодні поважні. Рефат Чубаров, він голова Меджлісу кримсько-татарського народу, народний депутат України 2 скликань, президент Світового конгресу кримських татар. І 2021 року проросійський суд у Криму засудив пана Чубарова до 6 років ув'язнення за те, що вони називають організацією масових безпорядків. Ну, як на мене, то це означає провідну роль у протестах кримських татар і не тільки кримських татар за демократію. Другий сьогодні гість і співрозмовник – це Сулейман Мамутов. Він юрист-міжнародник і, увага, доповідач
постійного форуму Організації Об'єднаних Націй у питаннях корінних народів. Людина, яка дуже добре знається не лише тому, що сам належить до корінного народу, а ще і фах у нього такий. Слухайте, у нас ще є, обіцяв не жартувати, ну гаразд, оце вже точно останній жарт буде. У нас ще є поважний експерт, але він за лаштунками, і я його представлю потім. Є чимало кримсько-татарських слів, які багато українців знають, чують, але не дуже уявляють, що ж воно насправді означає. І от одне з таких слів – це меджліс. Переважно, хоча це потім підтвердить або спростує наш експерт, ми знаємо, що це якийсь орган влади, який організували кримські татари. Але яке його значення саме для вашого народу і для України в цілому, тому що я не хочу розокремлювати, от для кримських татар і для України одразу, і для вас, і для нас усіх. І історія виникнення, чому ви вирішили створити цей меджліс? Ну, якщо говорити про етимологію цього слова, то треба говорити про це, що це слово між кримськими татарами дуже часто використовується і використовувалося взагалі в їхній історії. Хотів сказати, до прикладу, bu meselenin mecliste çözdik. Юр mecliste konuşayıq. Тобто це питання ми вирішили на меджлісі. Ідемо, порадимося на меджлісі. Меджліс – це рада. Це коли люди збираються, зібрання, рада, і вони говорять, а потім це дає право говорити, що вони це вирішили на Сході, коли обговорили це питання. З 1917 року, коли кримські татари на тлі розпаду Російської імперії, намагаючись облаштовувати свою долю на своїй землі, зібрали Курултай, тобто з'їзд, на який обиралися делегати, і вони створили меджліс вже як орган, який приймав рішення для всього народу. Отже, меджліс – це рада для людей, які збираються там, де вони живуть, обговорюють, приймають рішення і їх виконують. Меджліс – це представницький орган корінного кримськотатарського народу. А наскільки обов'язкові є рішення меджлісу для кримських татар? І чи це виникає з доброї волі, з традиції, чи може у вас є якісь все ж таки засоби примусу? В наших умовах, в кримсько-татарських умовах, рішення виконуються настільки, наскільки вони визнаються кримськими татарами. Просто ми, на відміну, скажімо, від державних органів, бо є і Верховна Рада України, але Верховна Рада України, коли приймає рішення, скажімо, у вигляді законів, то передбачаються і різні міри відповідальності, якщо громадяни не виконуватимуть закони. Якщо рішення меджлісу, і вони, як правило, у вигляді звернень, у вигляді, на будь-якому вигляді вони для кримських татар носять такий характер рекомендаційний. Але ми тішимося тим, що подавляюча більшість рішень меджлісу кримськотатарського народу, вони підтримувалися абсолютною більшістю кримськотатар, і це накладало на нас відповідальність. Ми не могли приймати рішення будь-які, бо тоді б люди з нас сміялися би, бо в нас ніколи не було апарату, щоб примушувати людей виконувати це рішення. Перш ніж поставити запитання Сулейману Мамутову, останнє в цій серії запитання до Рефата Чубарова. А в українську правову систему яким чином меджліс вписаний? В 1999 році, ще за президента Кучму, був підписаний указ президента щодо створення Ради представників кримсько-татарського народу. І преамбула цього указу починалася з того: за відсутністю правових норм щодо легітимізації меджлісу кримсько-татарського народу. І далі він казав, що указую створити Раду представників кримськотатарського народу, і тут увага, до складу якого входили лише члени обраного
кримськими татарами Меджлісу. Тобто, де-факто і де-юре воно нібито співпало, тільки назва була Рада представників кримськотатарського народу, але тільки члени Меджлісу кримськотатарського народу. Коли прийшов Усі? Янукович... Ще раз? Усі? Усі. Усі. І більш того, голова Меджлісу був головою цієї ради. Це був указ Кучми. Але коли прийшов Янукович, він це зламав. І він сказав, тепер рада буде половина від моїх представників, половина від вас, кримські татари. Ми тоді зрозуміли, що його і послали подалі. Сулеймане, а яка практика у світі? Наскільки Меджліс має відповідників в інших країнах, в інших корінних народів? І наскільки в тих країнах, про які ви знаєте, а я певен, що у мене є докази, що знаєте ви про багато-багато країн, подібні органи вписані в правову систему не отак побіжно, або дотично, як у нас, а напряму. Дуже дякую за питання, пане Андрію. Вітаю і дякую за запрошення. І перший приклад, який мені згадується, це, звісно, що скандинавські країни. Це Норвегія, Швеція і Фінляндія, де проживає такий корінний народ, як самі. І їхні парламенти, вони вписані саме на рівні законодавства в правову реальність цих держав. Вони через це можуть абсолютно на іншому рівні, по-перше, проводити діалог політичний і не лише з урядами тих держав, де вони проживають. По-друге, це надає інший рівень ваги цим органам, цим парламентам на міжнародній арені в просуванні прав корінних народів загалом, от в цьому глобальному русі корінних народів. Є свої цікаві також механізми набуття правового статусу у представницьких органів корінних народів в США та Канаді, якщо ми беремо західний світ. І там вони мають свої особливості, вони трохи по-іншому інкорпоровані в правову реальність, ніж, наприклад, в тих країнах, які я вже згадав. Але це пов'язано більше з тим, що там і сама правова система, вона відрізняється. Як ми знаємо, це є острівна або англійська система права. Але ці механізми, вони є. І представницькі органи, вони включені і вони мають правовий статус. І є ще декілька прикладів в Латинській Америці, наприклад, в Колумбії, де також є от саме визначені на законодавчому рівні механізми того, як уряд співпрацює і веде діалог з представниками корінних народів. А в цих випадках від кого походила ініціатива створення і визнання представницького органу корінного народу? Від народу чи, можливо, від тих, хто в загальній системі влади? Ну, це такий рух, де ініціатива починається з корінного народу. В усіх випадках, про які мені відомо, і ті, які я перелічив, рух корінних народів, він самоорганізовується і він формулює, кристалізує свої вимоги урядам. І каже, що посилаючись, перш за все, на норми загальні прав людини, на норми міжнародного права, які теж еволюціонують, і посилаючись на це, вони починають діалог, але вимога щодо початку діалогу, щодо визнання, вона йде від корінних народів. Ну і оскільки суспільства це чують, то звісно, що далі вже йде цей процес, він починається такий з обох боків. От одна із провідних, насправді, тез, оскільки суспільства це чують, наскільки в Україні чують цю ініціативу, цю прохання, цю, я би сказав, насправді, обґрунтовану вимогу кримських татар. Про це ми ще поговоримо. А зараз я хочу згадати, що цього року, 18 травня, Рефат Чубаров висловився на цю тему. Послухаємо і подивимось. Водночас з метою успішної деокупації та реінтеграції Криму вважаємо за необхідне завершення правоохоронними та судовими органами України
розслідування причин, наслідків, встановлення винних осіб у депортації кримськотатарського народу з Криму у травні 1944 року, вчиненого Радянським Союзом, та винесення судового рішення про визнання депортації геноцидом кримськотатарського народу. Негайного прийняття Кабінетом міністрів України відповідно до частини 1 статті 8 Закону України про корінні народи України, нормативно-правового акту щодо закріплення за Меджлісом кримськотатарського народу статусу